У Тернополі визначили переможця конкурсу на кращу концепцію реконструкції старого парку. Про це повідомив міський голова Сергій Надал. За його словами, у конкурсі брали участь архітектори з різних українських міст. Для відновлення парку комісія обрала проєкт Вадима Милостюка з Дніпра. Вивчив, як зміг, звичайно, на відстані цей парк, про історичну складову його там почитав. І, ну, я побачив, що це якби, ну, не парк, це цвинтар. Ну, на жаль, просто бюсти, поховання. Цей парк після реалізації буде показувати нашу сучасну нову Україну, на яку ми заслуговуємо. Люди заслуговують на нормальні сучасні парки. Деякі такі речі вийшли, ну, я не знаю, я ними, наприклад, задоволений, бо вони вийшли навіть не мінімалістичні, такі аскетичні, ну, аскетизм такий вийшов. І через це і хочеться, щоб такі речі нас створювали, щоб не було нічого помпезного. Участь брали у нас архітектори-проєктанти з Дніпра, з Маріуполя, з Львова, з Хмельницького, тобто достатньо така велика географія. Визначили переможця. Саме в цього переможця ми будемо замовляти проєктно-кошторисну документацію і після завершення війни робити заходи, які пов'язані власне з реконструкцією парку. Член конкурсної комісії, молодіжний міський голова Назар Мельничук каже, в оновленому парку передбачені місця для вшанування українських героїв, локації для відпочинку молоді, пішохідні алеї, велодоріжки, спортивні і дитячі майданчики. Та концепція, яка отримала перемогу на сьогоднішньому засіданні, вона в собі включає фактично всі ті побажання, які подавала молодь. Це і амфітеатр, і розширена спортивна зона, і відпочинкова зона разом з фудкортами. Той проект і та ескізна пропозиція під номер 7 найбільше відповідає вимогам конкурсу. Вона відповідає самій назві старого парку. Максимально зберігає ті зелені насадження, які ще вже є багаторічними ще з тих первісного закладення парку. Головний спеціаліст Департаменту культури і туризму області Ярослав Пелехатий розповів, конкурс тривав з 1 липня до 11 серпня. Проєкти для реконструкції старого парку подало 9 авторів. Людмила Путькалець, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.